Отже, від вас хотілося почути станом на ранок понеділка, що маємо в енергетичному напрямку зараз. Зрозуміло, що ситуація непроста, але, можливо, розкажете детальніше. Прошу. Дійсно, ситуація складна і вона не стала якоюсь кращою там за останній тиждень. А фактично наші енергетики щось відновлюють, але там кожну добу якісь є прильоти, якщо не по системі генерації, то по розподіленню. Ситуація дійсно непроста. Сьогодні енергетики наші роблять все можливе і неможливе для того, аби якнайшвидше відновити ті об'єкти генерації, які в нас втрачено, і оперативно силами «Укренерго» ремонтують ті підстанції, розподільчі підстанції, по яким йдуть фактично регулярні прильоти і ракет, і дронів. «Укренерго» сьогодні активно завершує будівництво захисних споруд на своїх підстанціях, це так звані укриття для трансформаторів великої потужності, для того, аби їх убезпечити від дронових атак і від ракетних атак. Тому що ці трансформатори, вони дороговартісні, їх у нас немає там великого запасу для того, аби їх змінювати час від часу. І найголовніше, що вони великі за габаритами, і навіть якщо там є достатньо кількості ці трансформатори, їх замінити не так просто. Тому ворог буде, скоріш за все, особливо в осінньо-зимовий період, продовжувати атаки якраз по трансформаторним підстанціям для того, аби унеможливити подачу електроенергії від атомних електростанцій до споживачів. Тому сьогодні йде якраз робота із захистом саме цих трансформаторних підстанцій. Міністр енергетики Герман Галущенко говорив про те, що запуск першого новозбудованого енергоблока АЕС планується не раніше, ніж через 3 роки. І от поки триватиме цей час, держава має забезпечити покриття потреб споживачів за рахунок розподіленої генерації електроенергії. Тобто йдеться про розвиток паралельно усіх напрямків. Скільки на все це знадобиться часу, аби більш-менш збалансувати систему? І чи вистачить на все коштів і на атомні блоки, і на зелену генерацію, і на газову генерацію? Чи правильна така стратегія? Я зупинився б спочатку на атомній генерації, напевно, для того, аби ми розпочали будівництво, добудову, точніше, 3-4 енергоблоків Хмельницької атомної електростанції, парламенту слід ухвалити відповідний закон. Комітетом нашим з питань енергетики та житлово-комунальних послуг законопроект цей схвалений і переданий у стіни парламенту. І зараз слово за парламентом у першому читанні, потім найімовірніше будуть подаватися правки депутатами і буде розглядатися у другому читанні. Це за умови, якщо він пройде цей закон перше читання. Але на сьогоднішній день вже з'являються деякі народні депутати, критики саме добудови 3-4 енергоблоків Хмельницької атомної електростанції, аргументуючи це тим, що на 3-4 блоці буде встановлений колишній російський реактор виробництва «Росатом». Насправді ситуація наступна, щоб там телеглядачі могли зрозуміти. Там біля 15 років тому росіяни продали Болгарії реактора дійсно виробництва «Росатома». Болгарія почала будівництво своїх атомних електростанцій і не добудувала 2 блоки і 2 реактори, які вона купувала 15 років тому. Фактично ці реактора є вже в неї в наявності, і наш уряд домовився із урядом Болгарії. Хоча росіяни робили все можливе і неможливе, щоб така угода не відбулася, але парламент Болгарії схвалив це рішення, через парламент воно ухвалюється, що Болгарія готова продати нам ці 2 реактора. Справа в тому, що на Хмельницькій атомній електростанції 3-4 енергоблоки, вони якраз планувались під ці реактора. І встановити якийсь інший неможливо. Але слід зазначити, що ці реактора працюватимуть, якщо ми добудуємо 3-4 енергоблоки, працюватимуть на американському паливі Westinghouse. Тому, на мою думку, парламенту потрібно схвалювати цей закон якнайшвидше. Нам добудовує 3-4 енергоблоки. Зрозуміло, що він будівництво, правильно казав міністр енергетики Роман Галущенко, що займе десь 3-4 роки. На 3-й блок біля 3 років розраховують експерти, і на 4-й блок 4-4,5 роки. Але паралельно нам потрібно займатися сьогодні і розподіленою генерацією. Якщо повернутися до фінансування,
то Енергоатом після підняття тарифу на електроенергію для населення частково в Енергоатома з'являються кошти, вивільняються кошти. І за 3-4 роки Енергоатом в змозі за власні кошти компанії, можливо, частково залучення кредитних якихось коштів, добудувати ці блоки, не беручи жодної копійки із державного бюджету України. Що стосується будівництва розподіленої генерації, на сьогоднішній день мова йде про те, щоб частину із розподілених генерацій взяли на себе НАК «Нафтогаз Україна» або оператор газотранспортних систем, які зможуть вивільнити певні кошти для того, аби на своїх мережах газорозподільчих збудувати, скажімо так, газову генерацію. Але найголовніший акцент, що робить і президент, і що робить уряд, буде робити – це на залучення бізнесу, щоб бізнес інвестував свої виключно ресурси у розбудову розподіленої генерації. Ці процеси дійсно будуть паралельними, але вони сьогодні необхідні країні. Так, ми поговорили трішки про перспективу. Пане Сергію, хотів би повернутися до реалій і до викликів, які маємо вже або матимемо найближчим часом. І в цьому контексті хотів би згадати генерального директора «Ясно». Сергій Коваленко нещодавно зробив кілька заяв, коментарі різним ЗМІ. Трішки так акумулюю їх. Перший момент – це про дефіцит електроенергії взимку. Каже, що він становитиме до 35%, і українці можуть отримувати 5-6 годин світла на день. Це, власне, перспективи на зиму. Перспективи на наступні місяць-півтора. Ситуація, каже Коваленко, буде досить складна. Зрозуміло, що дефіцит є електроенергії. І липень буде з викликами. Скажіть, будь ласка, чому саме липень може стати ось таким місяцем, ну, фактично, генеральною репетицією перед зимою? І наскільки дійсно складно може бути взимку? Ось ці 5-6 годин – це дійсно реальність? Від чого це залежатиме? Ну, по липню місяцю дві причини, чому липень може бути складним. Перше, якщо буде зберігатись достатньо жарка погода, ми споживаємо більше електроенергії для того, аби охолодити свої оселі. Да, українці користуються кондиціонерами, перше. Друге, охолоджують і продукти харчування, таке інше у великих супермаркетах, і споживання йде достатньо велике. В той же час, це перша причина. А друга причина – це те, що сьогодні Енергоатом проводить ремонтні кампанії на своїх енергоблоках для того, аби взимку всі 9 енергоблоків, які сьогодні знаходяться на підконтрольній території, 6 у нас окупованих стоїть на Запоріжжі, щоб вони всі 9 могли працювати на повну потужність, потрібно провести регламентні роботи протягом літа і початку осені, щоб ми вже взимку були повністю з 9 блоками. Тому у нас і генерації буде менше на там липень, серпень місяць, да, і в той же час споживання буде більше. Із-за цього будуть обмеження відповідні по країні для того, аби збалансувати систему. Ну, що стосується зими, ви знаєте, там мій прогноз, він був більш оптимістичніший, ніж прогноз колеги. Я рахую, що все буде залежати від температурних режимів взимку. За умови, якщо ми там, да, зараз складно давати якісь прогнози, але якщо там обстріли не будуть такими інтенсивними і наша протиповітряна оборона зможе більш ефективніше збивати ракети, ми чуємо сьогодні, що і одні, і інші там партнери все ж таки обіцяють нам додаткові патріоти, які нам вкрай необхідні, то за різних температурних режимів можуть бути різні прогнози. За умови, якщо температура на дворі буде взимку коливатися біля 0 градусів, у нас зими не такі холодні, ну, давайте будемо відвертими, що частіше десь все ж таки зима в таких діапазонах і проходить. То, на мою думку, у нас дефіцит зберігатиметься там десь біля 8 годин на добу. Від 8 до 10 годин на добу зберігатиметься дефіцит. Це частково ранкові години і більшість все ж таки вечірні години будемо без світла. Якщо за умови там температурних режимів мінус 10 градусів на дворі, що буде збільшувати споживання, то відключення будуть більш тривалішими, можливо, по 12, по 14 годин. Ну, але зараз складно давати прогнози. Я не хочу якось деморалізувати українців. Єдине, що ми маємо за можливості підготуватися, хто має якісь заміські будинки, будинки у батьків, потрібно заздалегідь подивитися і там, я не знаю, там ще генератор перевірить, якщо хтось в когось вже він є, в кого немає, не знаю, якісь інші засоби для того, аби можна було пройти цю зиму.
Але ми точно, у нас ситуація буде трошки краще, ніж у наших хлопців напередку і в прифронтових районах. Тому я думаю, що ми точно зможемо прожити цю зиму і навіть попри якісь тривалі відключення. Ну, як то кажуть, сподіватися на краще, але бути готовим до найгіршого. Стосовно ще одного прогнозу, зрозуміло, що зараз, коли ворог націлений на враження енергетичної системи, давати прогнози дуже складно. Ми не знаємо, так, що може бути вражено ще або ж не вражено. Але у серпні очікують послаблення графіків відключення електроенергії. Про це сказав голова Державної інспекції енергетичного нагляду Руслан Слободян. Ну, вочевидь, такі прогнози він дає за умови, якщо ситуація в енергетичному секторі залишатиметься такою, якою є на сьогодні. Це коротка ремарка. Пане Сергію, стосовно тарифів, таке запитання. 31 травня було підвищено тариф на електрику для населення з 2,64 гривень до 4,32 гривень за кіловат-годину. І новий тариф діятиме до кінця квітня 2025 року. Так постановив Кабмін. Потім почали ходити чутки про те, що це лише перший етап. На наступному етапі буде підвищення вже до 8 гривень. Але міністр Галущенко, відповідаючи на питання про це підвищення, ну повністю відхилив, значить, сказав, що абсолютно до 2025 року жодних підвищень вже не буде. Скажіть, будь ласка, чи немає доцільності нині підвищувати тариф, зважаючи на нинішню ситуацію в енергетиці? Дивіться, я думаю, що ну я говорив про це ще там наприкінці минулого року, давав якраз коментар з приводу зміни тарифу у 2024 році. І від нас насправді навіть за умови, якби не було обстрілів критичної інфраструктури, від нас партнери вимагали, надходив у вересні 2023 року, надходив від Сполучених Штатів, з Білого Дому, надходив лист до нашого уряду і до Офісу Президента з переліком реформ, які Україна має запровадити там протягом наступних 18 місяців. І в переліку цих реформ зазначались дві реформи, якраз які стосуються сфери енергетики, це приведення тарифів, прибирання ПСО, так званого, покладання спецобов'язків на дві державні компанії по електроенергії, це «Енергоатом» і «Укргідроенерго», і проведення тарифу до комерційного тарифу. І та ж сама ситуація стосувалася якраз і ціни на природний газ для населення. На це нам партнери відводили 12 місяців, ну, попередньо ніби як мало б до 2024 року, до вересня місяця, зміниться тариф. Але він не змінився до комерційного, він змінився, зріс дійсно з 2,64 на 4,32. Зріс він в цьому році 100% ніхто не буде переглядати вже тариф, не буде переглядати тариф на електроенергію за будь-яких умов. Тому що і так цей тариф він достатньо буде відчутний на гаманці українців, але з великою ймовірністю в наступному році наші партнери нас будуть підштовхувати до того, щоб ми повністю тариф відпустили, щоб він був комерційним. Тому що на сьогоднішній день фактично ці дві енергетичні компанії «Енергоатом» і «Укргідроенерго», на них покладено спецобов'язок, щоб вони різницю покривали в ціні. Ця різниця вже менша, ніж вона була в минулому році. І це якраз те, що я казав на початку розмови, дасть можливість вивільнити кошти «Енергоатому» для того, аби «Енергоатом» добудовував третє-четверте енергоблоки, а «Укргідроенерго» дасть можливість це підняття тарифу частково покрити ті збитки, які сьогодні їм потрібно, ну, відновлювати енергетику, тому що по «Укргідроенерго» прилетіло дуже достатня кількість великих ракет. І фактично 45% всієї генерації наших гідроспоруд зазнали уражень або пошкоджені, або знищені. Їх потрібно відновлювати. І ці гроші, які вивільнились, «Укргідроенерго» зможе витратити на ремонтну кампанію. Тому українцям ну, можна бути спокійним по тарифам в цьому році, що підняттів більше ніяких не буде, ні 7, ні 8 гривень не буде, тариф буде залишатися до травня наступного року незмінним. А от стосовно наступного стрибка, він дійсно може бути таким одразу різким, тобто якщо зараз 4,32, далі це 8, чи він буде все ж таки поступовим, як будуть нам ці самі партнери говорити робити? Я думаю, що все ж таки він буде більш поступовим, не буде такого якогось космічного стрибка.
тому що ну всі добре усвідомлюють, для космічного цього стрибка потрібні і стрибок, і зарплатні, і пенсії, і всього іншого, тому що люди не в змозі будуть оплачувати. Який сенс його піднімати, якщо не будуть просто йти платежі? Тому потрібно проводити сьогодні вже енергоефективні заходи і в будівлях, і в багатоповерхівках, і ОСББ, і комунальні підприємства теж повинні сьогодні призадуматись над тим, щоб зменшувати споживання. Сьогодні стоїть задача кожному українцю навчитися споживати енергоефективно і енергозаощадливо для того, аби в першу чергу допомогти енергосистемі і, по-друге, зменшити навантаження на свої гаманці. Почули, пане Сергію. Дякуємо вам. Спасибі, що доєдналися. Сергій Нагорняк був на зв'язку, член комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. На все добре. На все добре. До побачення.